У нас всі включені області, Арсен Борисович. Так. Вітаю голів обласних державних адміністрацій, керівництво Міністерства внутрішніх справ, керівників обласних управлінь внутрішніх справ і керівників служб надзвичайних ситуацій. Ми сьогодні проводимо засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій і декілька питань порядку денного, які треба обговорити і прийняти рішення. Сьогодні сталася жахлива трагедія на трасі у Полтавській області. 7 людей загинули, 9 важко поранені внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Дорожньо-транспортна пригода – зіткнення вантажного автомобіля з пасажирським автобусом. І вантажний автомобіль, і пасажирський автобус не мали відповідної технічної документації і були переобладнані без відповідних дозвільних документів. Це тільки одна з невеликих проблем, яка існує сьогодні в Україні. Я подивився загальну статистику, на 22% зросла смертність на дорогах у 2014 році. Це неприпустимо, і сьогоднішнє наше засідання має на меті прийняття декількох рішень. Перше – це те, що стосується безпеки на дорогах. Я прошу міністра внутрішніх справ доповісти про те, які заходи будуть робитися, і створення патрульної служби та забезпечення відеоспостереження на всій території країни по основним трасам – це перше завдання. Друге – це безпека життя громадян, яких перевозять в відповідних мікроавтобусах. Вони повинні відповідати європейським стандартам. І відповідне переобладнання таких автобусів можливо тільки в тому випадку, якщо воно відповідає стандартам безпеки людини. Третє – це стан автомобільних доріг. Мінімум мільярд, який «Укравтодор» може використати зараз на ремонт доріг, повинен бути невідкладно використаний. І я прошу міністра взяти це питання під особливий контроль. Зима закінчилась, щоб з снігом, разом з снігом у нас, як правило, і асфальт сходить. Тому терміновий ремонт автомобільних доріг. Четверте. Ті дороги, які знаходяться в підпорядкуванні обласних бюджетів і міст, в першу чергу. Додаткову ресурсну базу і доходи ми дали. Я прошу використовувати ці кошти на ремонт доріг. П'яте – це залучення кредитів, в першу чергу, Європейського банку розвитку і реконструкції на те, щоб не тільки ямковими ремонтами займатися. Тому що у нас одні ями латають, інші ями з'являються. Загальна концепція будівництва доріг в країні. Це робочі місця, це зайнятість для українських громадян, це доходи для бюджету, це завантажені виробничі потужності і це і є європейська якість життя. Не кажучи вже про необхідність зменшення собівартості транспортування, так як якісна дорога, це об'єктивно впливає на ріст економіки. Швидше перевезення, менше втрати пального і менше витрачання коштів на ремонт автотранспортних засобів. Оце 5 блоків, які я просив би, щоб ми обговорили на першій частині, що стосується безпеки пересування громадян, безпеки на дорогах, зменшення смертності. 4,5 тисячі людей загинуло. Окремо по Полтаві. Я прошу керівника обласної адміністрації, пана Головка, все, що необхідно, сім'ям загиблих, поранених, невідкладно надати допомогу. Прийнято, Арсен Петрович. Другий блок питань – це звітування про виконання доручень щодо
Перше. Облаштування бомбосховищ. Друге. Придбання лікарських засобів і медичних препаратів на випадок надзвичайної ситуації. Третє. Робота служб з надзвичайних ситуацій в кожній області. І про це буде звітувати голова служби пан Бочковський. І я також хотів би послухати керівників обласних державних адміністрацій. Тому давайте почнемо з першого питання. Проінформуйте про, будь ласка, Арсен Борисович, ви будете інформувати, чи виконуючий обов'язки керівника? Давайте про ДТП. Нехай. Давайте про ДТП, проінформуйте, що відбулося. Прошу. Доброго дня, шановний пане прем'єр-міністр, шановні присутні. Сьогодні, 16 березня, близько 7 годині, на 375-му кілометрі автодороги Київ-Харків, поблизу села Зеленківка Чутівського району, трапилась дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками. За участю вантажного автомобіля ДАФ з напівпричепом та мікроавтобуса Volkswagen LT-35. Автомобіль ДАФ рухався з боку міста Харкова в напрямку міста Полтави. Зніс його перевезення продуктів харчування. У мікроавтобусі Volkswagen, крім водія, було 15 пасажирів. Він рухався з міста Полтави в напрямку міста Харків. Внаслідок ДТП 7 осіб загинуло, 9 отримали травми. Зіткнення сталося в результаті виїзду автомобіля ДАФ на зустрічну смугу. На місце пригоди працює слідчо-оперативна група та направлена комісія МВС для встановлення обставин механізму причин скоєння ДТП. На вказаній ділянці автодороги має по одній смузі руху в кожному напрямку. Видимість в обох напрямках не обмежена. Дорожні знаки розташовані згідно дислокації. Покриття проїжджої частини асфальтобетонне, сухе, без пошкоджень. Ділянка дороги місцем концентрації ДТП не є. Наразі керівництво УДАІ МВС України в Полтавській області надано доручення вжити додаткових профілактичних заходів щодо посилення контролю за перевезенням вантажів. Крім цього, на нашу думку, необхідно активізувати співпрацю з відповідними підрозділами Мінінфраструктури. При цьому, ще враховуючи, що в Мінінфраструктури реформування, то можливо пропонувати розглянути можливість відновлення контролю за технічним станом вантажних та пасажирських перевезень на Державтоінспекцію. Щоб надати можливість, щоб можна їх було контролювати, так там, де є реформування Мінінфраструктури, ми не можемо зараз ніяко вести контролю за цими перевезеннями вантажів і пасажирів. Зрозуміло, дякую. На місці працює оперативна слідча бригада? Виїхала слідча оперативна група, виїхали заступник наш, і всі на місці знаходяться, працюють. І комісія, і експерти, всі повішали. Хтось є, водії затримані? Водій вантажівки ДАФа живий на місці, просто в нього зараз в великому струсі, не знає, що написати, пояснити, де документи, все. На даний момент в транспортному засобі ДАФ протокол технічного стану був закінчився 4 лютого 2015 року. Він його не поновляв, і автомобіль не показував. Тобто прострочений? Прострочений, так, протокол технічного стану. Оба транспортных средства не лицензированы. Нет. К сожалению, Андрей об этом может сказать детальнее, но получается, что оба транспортных средства не лицензированы. Один грузовик не лицензированный принес этот самый, а второй автобус. Арсен Борисович, давайте, щоб ми керівникам областей, тому що ви почали зараз роботу по створенню нової патрульної служби в місті Києві і в обласних центрах, нам треба далі терміново рухатися. Тобто, смотрите, я спостереження, давайте. З вашого дозволу говорю о больших головних речах. Якраз тут я за те, щоб функції трансінспекції були ісчерпуючими і відрізнялися від функції ГАІ, яка зараз є. Мы предполагаем создание всеобъемлющей полной патрульной службы на европейский манер, при котором патруль внутри города будет выполнять функции, о которых мы многократно говорили, и это, прежде всего, коснется больших крупных городов. Это и функции ГАИ, и функции патрульно-постовой службы. Что касается движения на трассах, которые нам приносят основную аварийность, здесь у нас будет тот же патруль, но, по сути, с функциями специальной дорожной полиции. Например, в европейских институциях, это как, например, в Италии полиция страдали. То есть только специальная дорожная полиция, которая фиксирует вот эти большие трассы передвижения. Основным козырем инновации, который мы внесем, это будет видеонаблюдение по всей трассе за дорогой. Для этого нами подготовлены, будет вынесено на заседание Комитета министров, новые изменения в административный дорожный кодекс. Речь идет о разрешении фиксации нарушений вдоль всех трасс и соответствующие санкции.
и соответствующие полномочия новой полицейской патрульной службы. Я рассчитываю, Арсений Петрович, что если мы найдем такую возможность и обсудим это, мы готовы внести это в парламент на следующей неделе. Полным пакетом. Как законодательство о национальной полиции, так и все нюансы, связанные с патрульной службой, дорожной патрульной службой на трассах, реформированием МРЭО и ряда других инноваций. На мой взгляд, внедрение этих вещей базово даст нам возможность уменьшать травматизм в целом по дорогам. По Полтавской области, к сожалению, это не последний инцидент, не первый за последние несколько дней. Там у нас достаточно высокая травматичность по трассе Киев-Полтава-Харьков. Многие здесь ищут оправдание в том, что это наиболее напряженная трасса по линии движения к зоне антитеррористической операции. Но напротив, на мой взгляд, здесь нужно иметь и больше контроля, и больше внимания. Ну, от я би хотів запитати виконуючого обов'язки керівника ДАІ, що будете робити в якості термінових заходів по забезпеченню безпеки на дорогах? Тільки не як завжди, да? То ваших тільки відправ зараз там палками махати, щоб хабарі не збирали. Тобто нам зараз треба зрозуміти, як в короткотерміновій перспективі, да, максимально вжити заходів для того, щоб не було таких аварій, як відбулася сьогодні у Полтавській області. Арсений Петрович, с вашего разрешения, у нас есть в студии в Харькове керівник ГАІ Сиренко. Може, йому надамо слово? Давайте керівнику тоді, якщо він є. Включайте Харків. У нас тут якраз голова Харківської обласної державної адміністрації. Есть Сиренко в студии, Анатолий? Нет Сиренко, Арсен Борисович. Он, я не вижу его. Я прошу выбачения, тогда заступник отповедает. Да. З нашої точки зору, я думаю, що треба дати більше повноважень співробітникам ДАІ, які стоять на контрольно-пропускним пунктам, які можуть перевірити технічний стан на транспортні засоби, хоча б їх поверхностно оглянути, поверхово, щоб не було там по ходовим, по двигунам, або хоча б по резині, ті самі, як по стану автомобіля. І тоді я думаю, що якщо стане більше огляд цих транспортних засобів по міжнародним трасам проїзду, то буде найкраще заїжджати, виїжджати по містам, щоб вони в місто не запускалися, на траси не випускали. В автопідприємствах огляд здійснюється транспортного засобу при виїзді? Ні, ми не здійснюємо. Самим автопідприємством? Ні, ми не здійснюємо. Це не міліційські функції? Це не наші функції. Я спробую ще раз задати питання. Відповідно до законодавства, у нас здійснюється перевірка автотранспортним підприємством самим автотранспортним підприємством, товариш підполковник, автомобілі, який виїжджає на рейс. Не здійснюється. Це не в наших повноваженнях. Там повинен здійснюється, здійснюється. От я йому три рази задаю питання, абсолютно. А, власник? Власник. Повинні це робити. Повинні. Я вас хотів би повідомити, товариш підполковник, що відповідно до законодавства в обов'язковому порядку здійснюється, по-перше, освідчення, медичне освідчення водія, якщо ви це не знаєте. Знаємо. І так само здійснюється перевірка стану транспортного засобу, як вантажного, так і пасажирського. Це відповідальність власника підприємства. Якщо ви це не здійснюєте, це не означає, що немає по законі такої норми. Тому я що хотів би попросити? Я попросив би керівників обласних адміністрацій, міністра транспорту і, відповідно, нашу правоохоронну систему. Без наїздів, без штрафів, як завжди, терміново зібрати керівників автотранспортних підприємств, які перевозять вантажі і які перевозять людей. Перевірити технічний стан машин. Тому що це життя людей. От з цього починаємо. Будь ласка, протягом 2 тижнів невідкладно керівники обласних адміністрацій, служба спецтранспорту разом з Державною автомобільною інспекцією і разом з власниками автомобільних підприємств дисципліна в технічному стані транспортних засобів і у фізичному стані водіїв. Друге, Арсен Борисович, по законам. Значить, прошу вас, щоб ми з вами тоді на наступному тижні внесли до парламенту закон, перше, про національну поліцію,
Друге, ваша пропозиція по реформі МРЕО. І третє, про встановлення відеофіксації на основних трасах і відповідно адміністративної відповідальності, яка настає на підставі даних відеофіксаторів. Будемо готові. Андрій Миколаївич, по вашій службі, які ваші бачення, я хотів би, щоб ви і по службі спецтранспорту коротко прокоментували, і по ремонту доріг, тому що це ваша відповідальність. Так, дякую, Арсеній Петрович. По-перше, хотів би сказати, що, на жаль, ні мікроавтобус, в якому загинули люди, ні вантажний автомобіль не мали права бути взагалі, в принципі, на дорозі. Мікроавтобус був перероблений, переробні. Це вантажний мікроавтобус, а не пасажирський, насправді. І переробка вантажних мікроавтобусів на пасажирські заборонена в Україні. Це перше. І як ми вже тут дізналися, вантажний автомобіль також не мав би права бути на дорозі, тому що 5 лютого закінчилася дозвільна документація на експлуатацію цього автомобіля. Що ми робимо? По-перше, Україна підписала договір про асоціацію з Євросоюзом. З 1 січня 2017 року вступить в силу обов'язкове ліцензування пасажирських та вантажних перевезень. На сьогодні такого ліцензування в Україні немає. Я закликаю всіх перевізників готуватися до 1 січня 2017 року. Не потрібно створювати якісь проблемні моменти у вигляді забастовок, ще чогось, пікетування міністерства. Це зобов'язання України. З 1 січня 2017 року це зобов'язання вступить в силу. І всі, хто не ліцензований, не буде відповідати технічному стану, не зможуть їздити по території України в принципі. Це буде неможливо. А Укртрансінспекція в тому стані, в якому вона зараз є, Міністерство інфраструктури готові допомогти всіми можливими силами пройти тестування, допомогти пройти там потенційно ліцензування якісь тестове, подивитись, хто відповідає, як відповідає, і готові допомогти інформаційно, що треба буде зробити для того, щоб відповідати критеріям Євросоюзу на 1 січня 2017 року. Я зараз не погрожую, я просто кажу, що є ще пару років для того, щоб підготуватися. По-друге, Міністерство інфраструктури прийняло рішення створити Дорожню службу безпеки на транспорті ДСБТ. Це буде об'єднана служба Укртрансінспекція та Укрморрічінспекція. Наразі положення про об'єднану службу безпеки на транспорті розглядається в Кабінеті міністрів. Арсеній Петрович, найближчим часом до вас дійде цей документ. І основне завдання об'єднаної інспекції – безпека на дорогах. Після створення об'єднаної інспекції, після того, як вступлять в силу європейські норми та правила ліцензування транспорту пасажирського перевезення та вантажного, аналогічні аварії, яка відбулася сьогодні вранці, будуть неможливими на території України. Тому що жоден з двох цих автотранспортних засобів би не вийшов в рейс. Не було б на цій дорозі такого транспортного засобу. Тому ще раз я прошу перевізників готуватися до неминучого. Це, що стосується безпеки на дорозі і що стосується трансінспекції. На жаль, якщо подивитись на статистику по смертності, статистика по смертності в пасажирських перевезеннях жахлива. Основні смерті приходять на мікроавтобуси, які були перероблені, тому що не було дотримання технічних умов переробки. По трансінспекції я, в принципі, закінчив. Якщо запитання є, я би перейшов тоді. У мене до вас є, Андрій Миколаївич, прохання. От по трансінспекції це абсолютно правильне рішення про створення однієї єдиної інспекції з безпеки на транспорті. Я думаю, що треба поговорити з нашими американськими європейськими партнерами. От у американців взагалі хороша система безпеки на транспорті, тим більше вона в тому числі і передбачає безпеку, пов'язану з терористичними загрозами, які є сьогодні в країні. Тому я просив би вас, щоб ви вийшли на наших європейських, американських партнерів і отримати технічну допомогу по
формуванню нової трансінспекції, так само, як Арсен Борисович отримав і технічну, і фінансову допомогу по формуванню нової патрульної служби України. З вашого дозволу скажу, що ми вже почали спілкуватися з нашими ізраїльськими партнерами, в яких є величезний досвід в антитерористичній роботі, але вийдемо і на європейців, і на американців. Якщо можна, по ремонту доріг. Що будемо робити? По ремонту доріг. Ті гроші, які заплановані в бюджеті на 2015 рік, їх буде мінімально достатньо на те, щоб зробити дуже базовий ямковий ремонт. Це те, що виділяється централізовано. А завдяки бюджетній децентралізації, яку уряд започаткував минулого року, на місцях з'являються додаткові гроші. І я точно знаю, що більшість обласних рад, більшість місцевих громад розглядають можливість використання грошей на як ямкові ремонти, так і на більш якісні ремонти доріг. Міністерство інфраструктури, Укравтодор готові надати будь-яку технічну допомогу, інформаційну допомогу, будь-яку допомогу для того, щоб ці гроші на місцях витрачалися на ремонт доріг. Але це все точкові такі якісь ініціативи, які не допоможуть нам якісно змінити якість доріг і привести їх до європейського рівня. Що можна робити? Що в Європі роблять? По-перше, концесійні дороги. У більшості країн Західної Європи дуже добре себе зарекомендували концесійні дороги. По-друге, потенційно можна розглянути питання створення дорожнього фонду, як це робилось в декількох країнах Східної Європи на період транзиції. В ці дорожні фонди величезні гроші європейці давали. В той же самий час уряди країн завдяки дорожнім фондам створювали робочі місця і розвивали економіку. Місцеву економіку завдяки залученню підприємств з будівельної галузі місцевих і так далі. Це є от два основні такі варіанти. Третій варіант – це залучення додаткового фінансування від Світового банку, від Європейського банку реконструкції розвитку та від ЄІБу під держгарантії. Ці три фінансові міжнародні установи готові надавати гроші. З ними були проведені розмови, але їм необхідні державні гарантії. Без державних гарантій вони не дадуть гроші. Але також потрібно сказати, що нам необхідно змінити технологію, за якою ми будуємо дороги. Нам потрібна технологія більш довготривала. Не така, що каже, що через 5-7 років нам необхідно буде робити базові якісь ремонти, а та, яка скаже, що через 10-15 років. Так що три варіанти. У мене є декілька тоді до вас прохань. Перше, давайте почнемо з простого. Значить, у вас в Укравтодорі загальний обсяг 3 мільярда гривень бюджету. Десь 3,4. Да. Тобто, з яких ви мільярд можете зараз вкинути на те, щоб в оперативному режимі привести хоча б до мінімальних безпечних рівнів українські дороги. Тому я прошу Міністерству фінансів доручення, я даю для того, щоб прискорити фінансування, гроші є. Вас прошу невідкладно дати вказівку по використанню цих коштів і особливо прошу питання контролю за використанням цих грошей. Тому що ви знаєте, що у нас 10 ям залатали, на 100 ям списали. От. Тут нічого не помінялося, а це повинно змінитися. Це ж стосується і ще 700 мільйонів гривень. Нагадаю, що у нас в бюджеті ми передбачили на Карпатський регіон 700 мільйонів гривень на дороги. Тому я просив би вас також, і тут є керівники обласних адміністрацій, значить, будь ласка, міністр з вами проведе окрему розмову з Укравтодором. Хлопці, 700 мільйонів є. Швидко ставайте і робіть дороги. Тому що це робота, зарплата і нормальна якісна дорога. Третє, що стосується кредитів. Значить, ми готові видавати державні гарантії для того, щоб будувати нові якісні дороги. У нас є один невеличкий проект на 150 мільйонів з ІБРР, доларів.
Я прошу вас, після кредиту Міжнародного валютного фонду і після отримання програми з МВФ, для нас відкрилося фінансування і ЄБРР, і Європейського інвестиційного банку. Починайте перемовини з приводу збільшення обсягів фінансування саме на будівництво доріг. Окремо хотів би зазначити, що при цьому будівництво доріг повинно здійснюватися не тільки іноземними компаніями, як нам завжди пропонували. Ми повинні збільшувати процент локалізації. Тобто наші працівники, наші машини, наш гравій, наш асфальт, все має бути наше. Тепер по «Укравтодору». Ми з вами коли спілкувалися, ви правильно запропонували реформу «Укравтодору». Я просив би, щоб тут ви з керівниками областей також їм зараз два слова сказали, як ви бачите реформувати зараз «Автодор». Тобто що залишаємо на центральному рівні, що передаємо вниз? З багатьма керівниками обладміністрації я вже проговорював цю ідею. Насправді ідея ця прийшла знизу вверх після обговорення на місцях. Ідея наступна. Так як буде потенційна децентралізація дорожнього господарства, необхідно таким чином децентралізувати і «Укравтодор». Що мається на увазі? Райдори, облдори переходять на місця. А яким чином технічно перейдуть на місця, це ми будемо ще обговорювати разом з вами. І таким чином, як джерело надходжень грошей, так і дороги, так і експлуатаційні механізми перейдуть до вас. У вас будуть всі необхідні інструменти для того, щоб ремонтувати локальні місцеві дороги. Республіканські дороги, дороги республіканського значення будуть експлуатуватися новоствореною організацією або тими рештками «Укравтодору», які залишаться з реформованими рештками, і своїми джерелами окремими надходжень. Це така ідея. До кінця тижня вона повинна вже викристалізуватися в презентацію, яка буде розіслана на вас всіх і яка буде видана на публічну критику та на експертну критику. І наостанок, Андрій Миколаївич, що також вас прошу, те, що щодо якості доріг. Я думаю, що нас прийшов час, щоб ви винайняли німецьку фірму, думаю, що німці будуть в цьому питанні найкращі, які би почали здійснювати вибірковий контроль і вибірковий технічний нагляд за проведеними роботами «Укравтодором», «Облавтодорами» по ремонту і реконструкції доріг. І тоді ми зразу побачимо, наскільки це якісно робиться, чи списують гроші, чи їх використовують, і вони нам підкажуть, яким чином краще облаштувати дорожнє полотно і ефективніше використати кошти. Тому, якщо треба, ми приймемо окреме рішення уряду. Я вам скажу, що нам дешевше з бюджету профінансувати діяльність цієї компанії, яка буде робити вибірковий нагляд, ніж платити мільярди, і потім ми не бачимо цих мільярдів, куди їх діваються. І маємо такі ситуації, як маємо в тому числі сьогодні і в Полтаві. Рішення уряду треба прийняти, ми готові прийняти. Я переговорю з нашими німецькими друзями, і я знаю, що ви знаєте, маєте багато контактів. Давайте проведемо такий експеримент. Добре. Вони нам напишуть, я думаю, цікаві звіти про якість українських доріг. Тепер друге питання, яке стосується служби з надзвичайних ситуацій. Сергій Станіславович, по виконанню доручень, яке давала Державна надзвичайна комісія, коротко проінформуйте, будь ласка. Шановні Арсенію Петровичу, шановні присутні, я хочу сказати, що з моменту введення стану підвищеної готовності по всій державі і по стану надзвичайної ситуації у Донецькій і Луганській областях штаб надзвичайної ситуації працює у цілодобовому режимі. До штабу залучені практично всі необхідні центральні органи виконавчої влади. На сьогоднішній день у нас створено 480 мобільних груп, які працюють в оперативному режимі, і до їх роботи залучено 7330 одиниць техніки. Це все знаходиться в оперативному підпорядкуванні, в будь-який момент можна буде використовуватись для виконання невідкладних робіт.
Протягом лютого проведено понад 70 комплексів навчань з реагування на надзвичайні ситуації. Проводились у тісній взаємодії з нашими колегами з МВС, СБУ, Збройними силами, Міністерством інфраструктури, відповідним чином керівниками місцевих областей, підприємств, які мають значний, скажімо так, значну небезпеку або ту необхідність в державі для того, щоб виконати ті чи інші завдання. Мобільні групи перебувають в режимі надзвичайної чи підвищеної готовності. Зараз контролюється також питання по створенню об'єктових формувань цивільного захисту. Позитивна робота ведеться у Харківській, Львівській, Черкаській, Чернівецьких областях. При цьому явна кількість недостатня у Волинській, Івано-Франківській, Херсонській і Черкаських областях. Найменша кількість об'єктів підвищеної небезпеки, на яких організовано роботу чергових диспетчерських служб у Житомирській, Закарпатській, Сумській, Херсонській областях. Забезпечено проведення навчань, тренувань з органами управління цивільного захисту, силами цивільного захисту на 912 об'єктах. За кількістю проведених навчань з органами управління кращий бік визначається Кіровоградська, Полтавська, Харківська область. Гірший стан, на жаль, у Волинській, Херсонських областях, де взагалі такі заходи не проводяться. А за кількістю тренувань на сьогоднішній день відмічається Кіровоградська і знову Харківська область. Хочу сказати, що по Харківській області взагалі ми проводили спільну нараду і проводили безпосередньо на місці оперативний штаб. Там робота поставлена таким чином, що до питань цивільного захисту залучаються, окрім керівників підприємств, і ще і громадськість. Тобто зібралися люди, самі собі вигребли все сміття і зробили сховище для того, щоб захистити себе самі. Ну і окремо, якщо я не помиляюсь, 17-та клінічна лікарня, скажімо так, головний лікар, там відчуває всю відповідальність, провів роботу і дійсно зробив сховище таке, як то потребує на сьогоднішній день сьогодення. Щодо перевірок стану готовності пунктів управління захисних споруд. Значить, для укриття створено фонд захисних споруд за період з 30 січня по сьогоднішній день перевірено 72%, і робота проводиться активно, скажімо так, практично 23 роки до цього питання взагалі не торкалися. Зараз ми тримаємо все це на постійному контролі. В ході перевірок перевірено також 8162 плани реагування на надзвичайні ситуації. На жаль, з яких 3561 на момент перевірки не відповідали вимогам і вимагали коригування. Це недоліки Запорізької, Херсонської, Закарпатської області. Щодо перевірок підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Державна служба України на виконання вашого доручення здійснила перевірку таких об'єктів. Хочу замітити, що було перевірено 271 стратегічно важливий об'єкт для економіки, це 89,6% від загальної кількості. На жаль, 60 таких об'єктів ми не змогли перевірити взагалі, бо вони знаходяться на тимчасово окупованій території в Донецькій, 45 об'єктів та Луганській областях. Результати оформлені відповідними актами.
подано 31 матеріал на розгляд до територіальних і регіональних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Щодо стану фінансування цивільного захисту, найкращі показники за кількістю коштів, що передбачено в місцевому бюджеті на ліквідацію надзвичайних ситуацій та створення резервного фонду, найбільша кількість у Дніпропетровській області – 20 мільйонів, Запорізькій – 81 мільйон, Івано-Франківській – 77 мільйон. Не передбачено коштів взагалі на ліквідацію надзвичайних ситуацій в місті Києві, у Миколаївській, Сумській областях. А в Черкаській області десь від 2 мільйонів, що цього недостатньо для необхідних потреб. Щодо коштів для виконання заходів цивільного захисту, кращий стан у Вінницькій, Харківській та Черкаській областях. При цьому не передбачено коштів, знову-таки, в Херсонській області. Христин Савич, я вас, з вашого дозволу, переб'ю. Те, що я почув, Херсон провалено, Волинь провалено, Закарпаття провалено, хто ще? Скажімо так, на сьогоднішній день найбільше, перша позиція – це Волинська і Херсонська область, Закарпаття також. Волинь включіть, будь ласка.